Рівно 10 років тому Віктор Янукович утік до Росії поспіхом та вночі, набуваючи вантажівки грошима та майном. А залишив по собі кітчевий світ Межгір'я, коштовні картини, цінну зброю, величезний автопарк раритетних автівок, зоопарк. Усе це залишилося українцям як нагадування, що нікому не можна дозволяти безмежної влади і що вибір Майдану був правильний. Що зараз із президентом-утікачем та його командою? Давайте подивимося. 22 лютого 2014 року Віктор Янукович тікає з країни. Головою Верховної Ради стає Олександр Турчинов, а Юлія Тимошенко виходить на волю. Революція Гідності ціною 107 життів відбулася. Майдан провів загиблих в останню путь. Ця картина із трунами, які людське море передає з рук в руки, та лемківська плиникача на роки стануть для українців одним із найжахливіших спогадів новітньої історії. Журналісти потрапляють до Межигір'я. Саме звідси у ніч на 22 лютого Віктор Янукович поспіхом утікає до Харкова, звідти до Ростова. Із собою президент-утікач забирає награбоване. Це предмети його розкоші та водночас докази жахливого несмаку. Стоси паперів виловлювали з Дніпра, страуси зосталися без підтримки, а деякі тварини з місцевого зоопарку миттєво отримали нові імена. Не бачили Азарова? Продовжуємо з вами екскурсію президентським зоопарком. Барана гривистого окрестили Царьовим. Можете подивитись, будь ласка, на народного депутата партії регіонів, який зараз виступає в Харкові, якщо не помиляюсь. Ну, а тепер ми з вами рушимо до оленя благородного Шуфрича. За 10 років ставлення українців до Майдану вивчали різні соціологи, проводили дослідження. Та результат один – думка суспільства змінювалася з роками. Зокрема, і через вплив політичних ігор. Та з часом все більше українців погоджуються. Революція Гідності – це повстання проти авторитарної влади та боротьба за права людини. Повномасштабна війна закріпила це усвідомлення. І якщо через рік після Революції Гідності лише 38% опитаних вважали події Майдану усвідомленим протестом за права людини, то в грудні 22-го ця цифра зросла до 67%. Опитування проводив фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. І тоді ж, у 2022-му, українці знову згадали про Януковича, коли очільник української розвідки Кирило Буданов розповів, що росіяни хотіли взяти Київ за 3 дні і повернути Віктора Федоровича назад в президентське крісло. Найбезглуздіший варіант – це був Янукович, бо вони насправді вірили, що він прийде і скаже «я легітимний». За даними Офісу Генпрокурора України, зараз Віктор Федорович живе на Рубльовці. Це елітний район у Підмосков'ї. На Росії мешкають і найближчі поплічники президента-утікача – екс-прем'єр-міністр Микола Азаров та колишній генпрокурор Віктор Пшонка. Усім трьом вже за 70. Вони там будуть, скажімо так, спокійно жити в Росії під захистом російської силових структур і думати, що у них, в принципі, ситуація більш-менш нормальна. Колишні керівники СБУ та Міноборони Олександр Якименко та Павло Лєвєдєв осіли в окупованому Криму. Тогочасні беркутівці та міліціянти служать у російських силових структурах. Ілля Кива ліквідований, Олег Царьов поки що живий, але підстрелений. Залишати Росію всі зрадники бояться, адже українська розвідка слідкує за кожним. Наталія Косінова, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».